Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі. Шановні, триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Почнемо з фрази, яку вимовив полковник британської армії у відставці Річард Кемп під час Black Sea Security форуму, Чорноморського безпекового форуму. Так от, українська ядерна зброя, сказав він, ближче ніж здається, Британія має допомогти Україні розробити власний ядерний потенціал, і цей процес може бути здійснено в рамках договору про стратегічне партнерство. Пам'ятаємо, що кілька місяців тому була укладена безпекова угода між Великою Британією та Україною терміном на 100 років. Британці в цьому сенсі на дріб'язок не розмінюються. Але що нам від цієї фрази? Не поширення ядерної зброї – це ж те, в чому живе зараз світ. Тим не менше, отакі заяви лунають. Як ви їх трактуєте? Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, будь-які домовленості між державами, які стосувалися безпекових угод, вже порушені. Тому що ми бачимо активне застосування іранської, корейської зброї по території України. Більше того, нещодавно оприлюднена інформація щодо застосування лазерної зброї з боку росіян, китайської лазерної зброї, підтверджує те, що, в принципі, безпекові гарантії якісь вже ті, які були домовлені після Другої світової війни, вони не працюють. Тому треба шукати рішення, які б дозволили унебезпечити, наприклад, або забезпечити безпеку Україні. І давайте пригадаємо, що зробив Ізраїль. Ізраїль не заявив, що він є ядерною державою, але при цьому ми всі знаємо, що в них є такі можливості. Тому тут, в принципі, України є такий самий шанс зробити собі можливості щодо застосування ядерного озброєння. І тут я хочу навести приклад, що сама маленька ядерна бомба може важити близько 25 кілограмів. Це у нас достатньо дронів, які можуть нести на відстані понад 2000 кілометрів таке навантаження. Тому, в принципі, поява таких засобів стримання, я думаю, що зовсім по-іншому тоді будуть розмовляти росіяни, тому що, повертаючись до наявного ядерного озброєння у росіян, є сумніви, тому що, давайте пригадаємо, який тривалий час пройшов після розпаду Радянського Союзу. Давайте пригадаємо, коли востаннє під час наявного Радянського Союзу були створені елементи ядерної зброї, і як вони зберігалися в Російській Федерації після розпаду Радянського Союзу. Тому тут, в принципі, я думаю, що це буде таким якісним аргументом для стримання Російської Федерації і закривання будь-яких питань щодо претензій до територіальної цілісності України. Окей, тепер давайте до того, що уже відбувається. Заступниця міністра оборони з цифровізації Катерина Чорногоренко сказала, що Україна та НАТО підписали ліцензійну угоду на використання програмного пакету CSI. Це елемент системи бойового управління з використанням протоколу даних Link-16. Такий собі, як його чомусь назвали, військовий Wi-Fi, хоча це точно ж не Wi-Fi, це протокол обміну даними про Link-16, який може об'єднувати між собою літаки F-16, системи протиповітряної оборони, радари і таке інше. Ну, про це говорили місяцями. Що нам це дає і чи справді це така крута новина? Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про дану можливість, то деякі країни дуже тривалий час виборювали право отримати такі протоколи для того, щоб координувати свої засоби, навіть ті американські, які вони закуповували. Тому почнемо з того, що в принципі ми кажемо про те, що ця система дозволить нам координувати роботу усіх наших систем протиповітряної оборони разом з літаками. Додатково тут вже є розуміння, що ми готові приймати літаки дальнього радіолокаційного виявлення САП, які нам обіцяла Швеція, тому що тоді вже
як то кажуть, вже є повна інфраструктура для того, щоб їх використовувати. І саме вони будуть основним елементом цієї системи, тому що вони зможуть координувати в повітрі будь-які загрози з боку ворога, або виявляти будь-які загрози, або координувати наші дії щодо перехоплення цих загроз, або знищення, або планування операцій навіть на глибину до 500 кілометрів по території Російської Федерації. Тобто, давайте зрозуміємо, що отримання певних можливостей щодо використання західного озброєння без обмеження дальності, плюс можливість використовувати протоколи, які дозволять нашим літакам F-16 отримати статус одразу вже 4-го 2+ покоління, тому що ми зможемо працювати далекобійними ракетами з цих літаків, не маючи засобів радіолокації на борту самого F-16. Тобто, не маючи такі потужні засоби. Тому що ракета АІМ-120 серії Д може працювати там на 185 плюс кілометрів, і це нам дає змогу, наприклад, отримавши інформацію з літака дальнього радіолокаційного виявлення, зафіксувати цілі, випустити з найближчого літака F-16 цю ракету і знищити російський літак. Тому, в принципі, тут є вже певні можливості, які дозволяють нам більш цікаві операції виконувати. Тут і режим свій-чужий, який дозволить нам унеможливити будь-які дії з боку, щодо friendly fire і так далі. Тому, в принципі, ми можемо казати про те, що ми якомога ближче стали до стандартів НАТО щодо авіації. Тобто, по суті, інтеграція до систем НАТО у вигляді цього протоколу Link-16 – це якраз такий, знаєте, технічний аспект приєднання до НАТО, попри те, що на політичному рівні навіть Штати кажуть, що ні, зараз набуття України членства навіть не розглядається. Одна справа політика, інша справа технічна співпраця. Нам це навіть важливіше, я так розумію. Безумовно, це важливіше, і знов-таки тут треба зауважити, що у нас велика кількість західного озброєння, яке, в принципі, працювало в такому режимі з такими протоколами. Знов-таки, Link-16 – це лише один із елементів тої системи, які ми отримуємо, тому насправді там велика система координації. І тому я би зауважив, що тепер питання щодо отримання інших типів літаків, якщо ми кажемо там про Гріпени, додатково тут треба зрозуміти, що йде мова про ракети Таурус, але зрозуміло, що питання щодо носіїв Таурусів, тому що, на жаль, поки що ми не маємо, на теперішній час ми не маємо носіїв, які б могли би використовувати роботу з цими ракетами. Зрозуміло, що можна адаптувати деякі борти, але це потрібен певний час. Але в даному випадку ми кажемо про те, що інтеграція будь-яких інших літаків в цю систему буде набагато легшою, тому що буде координація, яка буде коригуватися не тільки діями пілота, а й з наземними службами. Окей, і тепер про сьогоднішню і не лише сьогоднішню шахедну атаку. Є припущення, яке висловив Сергій Безкрьоснов з позивним «Флеш». От я його процитую. Росіяни при загрозі наших діпстрайків відключають мобільний зв'язок та інтернет цілими регіонами, і, зокрема, в Москві. Ми поки що цього не робимо, тому що, на відміну від них, думаємо про громадян і критичну інфраструктуру. Але якщо знадобиться, будемо відключати. Ця вся історія про навігацію російських шахедів за українськими сімками або там інші штуки, наскільки це може спрацювати, і що ви думаєте про цю потенційно можливу історію про відключення мобільного зв'язку та інтернету, власне, на маршрутах прольоту шахедів? Давайте почнемо з того, що ворог тривалий час використовує будь-які засоби зв'язку для того, щоб отримувати певну інформацію з шахедів. І тут треба зауважити, що не лише картки українських операторів були і казахських операторів, і інших країн. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, координація таких дій з боку Російської Федерації дає нам розуміння, що насправді станції мобільного зв'язку використовуються для того, щоб отримувати певну інформацію з дронів шахед. Але ж знов-таки треба не забувати, що є можливості, які пригнічують можливості отримати таку інформацію безпосередньо працюючи по борту. Тому, в принципі, і тут зараз не йде активне питання щодо можливостей вимкнення мобільного зв'язку або там мобільного інтернету. Тому тут ми більше працюємо нашими засобами радіоелектронної боротьби, які не дозволяють, наприклад,
отримувати або передавати будь-яку інформацію на цих бортах. Росіяни поки що виключають. Ми знаємо диряву російську ППО, ми знаємо диряву російського і славнозвісно російський РЕП. Тому тут треба зрозуміти, що ми більш технологічно закриваємо це питання, але безумовно треба казати про наступні генерації можливостей наших, і при яких теж мобільний зв'язок буде працювати, але не буде можливості росіянам координувати свої дії з засобів ураження. Для цього потрібно рухатися далі. Для цього треба мислити більш стратегічно щодо створення суцільних таких секторів роботи засобів радіоелектронної боротьби, які будуть вже теж коригуватися з одного командного пункту. Добре, я ще бачив таке цікаве припущення, що, можливо, і не потрібно відключати повністю, наприклад, мобільний інтернет, але впровадити якийсь моніторинг, що коли раптом з'являється якийсь новий абонент, тобто нова сім-карта, по суті, вона переміщується зі швидкістю приблизно 150 кілометрів за годину, особливо якщо вночі, то може просто відрубати зв'язок, цілеспрямовано саме таким абонентам, і це спрацює? Як ви до цього ставитесь? Тут є питання щодо можливості мобільного зв'язку, щодо виявлення сім-карт інших операторів або сім-карт, які насправді переміщуються з сектора в сектор. Тому тут вже питання до наших мобільних операторів, чи дійсно вони можуть надавати такі можливості, тому що насправді ми іноді переоцінюємо наші технологічні можливості. В випадку з мобільним зв'язком, я думаю, вони не передбачали таких функцій, тому що хотіли більше про зв'язок, а не про такі загрози. Але настала війна, і ми кажемо про те, що в принципі дана технологія може бути як інструментом для розвитку в інших країнах або і у нас в наступних генераціях щодо можливості мобільного зв'язку. Тому, безумовно, ідей дуже багато. Насправді, у мене телефон іноді розривається від пропозицій, які люди пишуть, як протидіяти або що робити. Але тут, знов-таки, треба зрозуміти стратегічне бачення в тому сенсі, як ми працюємо. Тому що, відключивши мобільний зв'язок, ми можемо позбавити і велику кількість військовослужбовців, які використовують мобільний зв'язок для координації своїх дій, тому що це найнадійніший, найлегший засіб зв'язку. Зрозуміло, що не всі ми можемо використовувати там певні можливості щодо радіозв'язку. Знов таки треба зрозуміти, що деякі рації не можуть працювати під час роботи засобів радіоелектронної боротьби. Тому тут є купа насправді проблем. Але повертаючись до основного, треба зрозуміти, що в принципі є інструменти, які дозволяють працювати безпосередньо з засобом ураження, не створюючи проблем для звичайних класичних там систем мобільного зв'язку або інших засобів радіозв'язку, які працюють навколо. Добре, давайте тепер підбивати трошечки підсумки цього тижня, а насправді приблизно 10 днів останні. Головком пан Сирський сказав, що далекобійними дронами в травні завдано ударів по 58 цілях на території Російської Федерації. Офіційного списку поки що немає, але майже безперервна хвиля чогось дуже корисного летіла протягом з 20 по 30 травня. І, відповідно, найбільша кількість уражених об'єктів – це виробництво боєприпасів, ракетної і авіаційної техніки. Як нам, цивільним, оцінювати ефективність цих діпстрайків? Що ви про це думаєте? Давайте почнемо з того, якщо не буде акумуляторів, то FPV-дрони не полетять. І більшість засобів теж не буде працювати. Знов таки, тут треба зрозуміти, що відбуваються точкові удари по важливих об'єктах, які, в принципі, виробляють малі елементи, але без цих елементів подальша доля, наприклад, створення будь-якого озброєння стає під питанням. І зриваються ці ж плани, які росіяни там собі малюють щодо випуску там великої кількості дронів або будь-якого озброєння. Знов таки треба зрозуміти, що більшість підприємств зараз Росія активно намагається локалізувати свої виробничі потужності і намагається перетягнути на територію Російської Федерації більшість або створити підприємства, які б виробляли мікроелектроніку, яка б забезпечувалась би, наприклад, військовою технікою. Тому такі удари призводять до втрати певних можливостей з боку Росії виготовляти велику кількість зброї. Плюс треба зрозуміти, що точкові удари по різним регіонам
унеможливують концентрацію систем протиповітряної оборони, яка би захищала той чи інший об'єкт. Знов таки, давайте зауважимо, що велика кількість ударів по московському регіоні показує про те, що московський регіон не захищений, так як вони хизувалися, що у них там найпотужніша система протиповітряної оборони. Тривалий час туди стягували панцирі, ставили їх на дахи будинків, ставили там їх на вежі навколо Москви. Але як бачимо, не працює ця система, тому що те, чим ми працюємо, безпілотні системи дозволяють нам бути малопомітними для тих систем протиповітряної оборони, які є у Російської Федерації. Є куди рухатися, безумовно, тому що знов таки треба масштабувати наші можливості, масштабувати з стратегічним баченням ситуації, що наступне буде ворог використовувати для протидії, тому що ми бачимо певні системи, які вони використовують. Але тим не менш, знов таки є можливості, і ми це бачимо, куди бити далі. Давайте пригадаємо, що із 7 найбільших складів ГРАУ в Росії було знищено 4 силами оборони України. Давайте пригадаємо удари по аеродрому Енгельс по знищеному складу з озброєнням, які призвели до того, що росіяни вимушені були спочатку передислокувати свою стратегічну авіацію на Оленю, потім на Білою. Тобто ми кажемо про те, що в принципі можливість створити сіру зону, так би мовити, зону Чорнобаївки в 300 кілометрів від кордону України цілком ймовірна. Для цього лише потрібно якомога більше засобів ураження, масштабувати наші виробничі потужності для того, щоб забезпечити такі удари по території Російської Федерації. Окей, ну і на фінал, значить, підписали загальну угоду на суму 5 мільярдів євро Україна та Німеччина. Це був результат з поїздки президента Зеленського до Берліна. Але видання Більд, вони посилаються на власні джерела, пишуть, що частина фінансування у вигляді, причому великих сум, буде спрямована на розробку власних українських крилатих ракет дальністю до 2,5 тисяч кілометрів. Почалися уже припущення, чи означає це, що Україна разом з німцями, а можливо і ще з кимось, створить щось на зразок власного томагавка? Чому саме 2,5 тисячі? Що ви про це думаєте? Ну, знов таки, 2,5 тисячі кілометрів – це означає, що на 2 тисячі кілометрів росіяни не зможуть тримати будь-яке стратегічне озброєння близько кордонів України і Європи, давайте так уже казати про це. Плюс додатково треба зрозуміти, що знаходження України близько до території Російської Федерації збільшує суттєво цю дельту, яка буде захищати Європу. На жаль, давайте визнаємо, Україна зараз захищає всю Європу, і про це треба, в принципі, треба казати, що ми ціною свого життя захищаємо Європу від російських ракет. Тому тут про 2,5 тисячі кілометрів треба зрозуміти, що це виключно для того, щоб у Росія унеможливити знаходження будь-якого озброєння стратегічного на цій відстані. Тому що, в принципі, тактичне озброєння – це 500 кілометрів, і, в принципі, по цій глибині ми можемо працювати. Але в цім договорі, який був підписаний, найцікавіше те, що є, це модернізація, адаптація систем протиповітряної оборони «Іріс». Чому? Тому що по суті своїй «Іріс» може перехоплювати балістичні ракети, але є питання щодо покращення його можливості і вдосконалення. І тут ми можемо казати про те, що така співпраця і таке фінансування може допомогти Європі отримати ще одну перспективну систему, яка може перехоплювати балістичні ракети. Тобто, окрім САМ-Ті, ми кажемо про те, що з'явиться ще одна система, в яку зараз будуть вкладатися, скоріш за все, серйозні гроші для її модернізації і покращення для перехоплення балістичних ракет. І це, на мою думку, саме правильне рішення з боку Європи щодо вдосконалення своїх можливостей. І це буде відбуватися за рахунок взаємодії з українськими інженерами, з українськими військовими, тому що ці системи експлуатуються в Україні, і вони можуть безпосередньо за рахунок тої аналітики, які ми отримуємо з лінії боєзіткнення або з використання цих систем, надати необхідну інформацію для інженерів, які в подальшому покращать їх до можливості перехоплення, гарантованого перехоплення балістичних ракет. Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Ну і, шановні, на цьому у мене на сьогодні все. Ми побачимося завтра зранку. Наступний блок проведе Тетяна Іванська. У нас же сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Все буде Україна!
Все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.